У тропічних лісах Центральної та Південної Америки живе птах, якого неможливо не помітити. Його дзьоб настільки великий і яскравий, що здається, ніби він взагалі не підкоряється законам природи. Коли тукан сідає на гілку, складається враження, що цей гігантський дзьоб ось-ось переважить його вперед. Але птах рухається легко, стрибає між гілками і поводиться так, ніби носить на обличчі ідеально продуманий інструмент. Та варто лише трохи придивитися до цих птахів, і починає відкриватися зовсім інша історія. Тукани здатні охолоджуватися власним дзьобом, іноді поводяться як справжні грабіжники гнізд, сплять у позі, яка перетворює їх на величезну пухнасту кулю, а їхні голоси можуть розноситися крізь джунглі на величезній відстані. І що більше вчені спостерігають за ними, то більше з'являється дивних деталей, які роблять цих птахів одними з найцікавіших мешканців тропічних лісів. До речі, любителі екзотики навіть у нас заводять цього неймовірного птаха. Але залишимо його в природі, підпишемось на мій канал і перейдемо до цікавенького. Не забувайте дослухати до кінця, бо цьому птаху є чим вас здивувати. Кожна цікава деталь про нього змушує промовляти «Ого, серйозно?», а останній факт взагалі шокує навіть орнітологів. Дзьоб, який виглядає важким, але майже нічого не важить. На перший погляд дзьоб тукана виглядає настільки масивним, що здається справжнім тягарем для птаха. Він може досягати половини довжини всього тіла і виглядає як величезна кольорова конструкція. Проте всередині він має дивовижну будову. Його структура нагадує складну губчасту мережу, де тонкі перегородки утворюють легку і водночас міцну систему. Завдяки такій будові дзьоб стає неймовірно легким, як пінопласт. Птах може стрибати по тонких гілках, балансувати на кінчиках дерев і навіть швидко перелітати між ними без жодних проблем. Цей інструмент використовується для всього. Ним тукан дістає фрукти з гілок, які не витримали б його ваги тіла. Ловить комах, перекладає їжу та навіть бере участь у своєрідних поєдинках із суперниками. Коли два тукани зустрічаються на одній гілці, вони можуть почати штовхатися дзьобами, ніби фехтують яскравими шаблями. Це виглядає дивно і навіть трохи кумедно, але саме так вони вирішують суперечки за територію. Найбільший природний радіатор серед птахів. У спекотних тропічних лісах перегрів може стати серйозною проблемою для будь-якої тварини. І саме тут тукан використовує свій дзьоб так, як ніхто б не здогадався. Під його поверхнею проходить густе мережево кровоносних судин. Коли температура підвищується, кров починає активніше циркулювати через дзьоб, і велика площа поверхні починає віддавати тепло в повітря. Таким чином тукан отримує природну систему охолодження, яка працює дуже ефективно навіть у вологому кліматі джунглів. Дослідники, які вивчали це явище за допомогою теплових камер, були вражені тим, як швидко птах може змінювати температуру свого дзьоба. Фактично, цей яскравий орган працює як біологічний радіатор. Сон, який перетворює тукана на дивну пухнасту кулю. Коли вечір поступово накриває тропічний ліс і крони дерев темнішають, тукани знаходять тихі гілки високо над землею. Саме тут починається один із найдивніших ритуалів серед птахів. Тукан повільно повертає голову назад і обережно ховає свій величезний дзьоб під крило, ніби намагається заховати половину власного тіла. Потім підтягує хвіст уперед і притискає його до грудей так щільно, що силует птаха змінюється до невпізнаваності. За кілька секунд яскравий тропічний птах перетворюється на компактну пухнасту кулю з пір'я. Якщо побачити його здалеку, важко навіть здогадатися, що це тукан із гігантським дзьобом. У такій позі птах може спати всю ніч, майже не рухаючись. Ця форма допомагає зберігати тепло і водночас робить силует менш помітним серед листя. У густих джунглях, де навколо живуть нічні хижаки, така непомітність може вирішувати питання виживання. І коли рано вранці тукан розправляє пір'я і витягує дзьоб з-під крила, здається, ніби ця пухнаста кулька раптом перетворилася назад на одного з найяскравіших птахів планети.
Голоси, які прорізають джунглі. Тропічний ліс наповнений звуками від світанку до ночі. Десь свистять комахи, десь кричать мавпи, а між кронами дерев іноді пролітають гучні крики, які звучать майже як сигнали тривоги. Саме так часто кричать тукани. Їхній голос різкий і пронизливий, і він здатен пробиватися крізь густе листя на величезній відстані. У тиші ранкового лісу такий крик може лунати так голосно, що здається, ніби птах знаходиться зовсім поруч. Ці звуки допомагають туканам знаходити одне одного у величезному зеленому лабіринті. Інколи кілька птахів починають перекликатися, і їхній діалог розноситься по всьому лісу. Для людини це звучить трохи хаотично, але для туканів такі сигнали мають значення. Вони допомагають підтримувати контакт між членами групи, повідомляти про свою присутність і навіть попереджати інших птахів, що територія вже зайнята. Саме тому дослідники часто можуть визначити присутність туканів задовго до того, як побачать їх серед густих гілок. А я продовжую традиційно дякувати всім новим спонсорам каналу, яких ви бачите на екрані. І вже завтра буду сідати за нове відео для дослідників. Також дякую за донати на Монобанку анонімному котику. Дуже рада, що вам сподобалось та ще й друзям розповіли. Для мене це дуже цінно. Також вдячна Анастасії Цатурян. Друзі, ви неймовірні. Яскравий птах, який іноді поводиться як грабіжник. Яскраві кольори туканів часто створюють враження мирного мешканця джунглів, який живе лише фруктами та ягодами. У більшості випадків так і є. Але іноді їхня поведінка стає значно хитрішою. Тукани уважно спостерігають за деревами і можуть знаходити гнізда інших птахів. Коли з'являється така можливість, довгий дзьоб стає ідеальним інструментом для того, щоб дістати яйця або маленьких пташенят. У цей момент у джунглях починається справжня драма. Маленькі птахи часто збираються разом і атакують тукана, намагаючись прогнати його від гнізда. Вони літають навколо, голосно кричать і навіть намагаються дзьобати його. Попри це, тукани іноді все ж отримують свою здобич. Такі сцени показують, що навіть найяскравіші мешканці джунглів можуть мати досить несподівану темну сторону своєї поведінки. Садівники, які вирощують джунглі. Основу раціону туканів становлять фрукти. І саме ця звичка робить їх одним із найважливіших птахів тропічних лісів. Коли тукан зриває плід, він часто підкидає його у повітря і ловить прямо дзьобом, ковтаючи майже цілим. Насіння проходить через травну систему птаха і потім опиняється далеко від дерева, на якому виріс цей фрукт. Такі подорожі можуть бути досить довгими, адже тукани щодня переміщуються між різними деревами у пошуках їжі. А яка ще тварина вирощує ліси, можете подивитися по підказочці. Дуже мила і цікава. У результаті насіння потрапляє в нові місця, де з часом можуть вирости нові рослини. Саме так тукани допомагають поширювати десятки видів тропічних дерев. У деяких районах джунглів вчені навіть помічали цікаву закономірність. Там, де живе багато туканів, молоді дерева з'являються значно частіше. Фактично, кожен їхній політ стає маленькою подорожжю для майбутнього лісу. Дружба, яка виглядає майже як гра. Багато птахів ведуть досить самотній спосіб життя, але тукани часто поводяться інакше. Вони можуть жити невеликими групами і проводити багато часу поруч один із одним. Іноді кілька туканів сидять на одній гілці і починають перекидати фрукти між собою. Один птах підкидає шматок їжі, інший ловить його і робить те саме у відповідь. Такі сцени виглядають майже як гра, і спостерігати за ними дуже цікаво. Дослідники припускають, що така поведінка допомагає зміцнювати соціальні зв'язки між птахами. У густих джунглях, де навколо багато небезпек, така взаємодія може допомагати групі краще орієнтуватися і швидше помічати хижаків. Політ, який виглядає зовсім не так, як очікуєш. Якщо дивитися на тукана зблизька, здається, що з таким великим дзьобом йому має бути важко літати.
Його силует виглядає трохи незграбно, і можна подумати, що він ледве відривається від гілки. Коли тукан підіймається в повітря, його рух виглядає досить незвично. Він робить кілька швидких помахів крилами, а потім на мить ніби зависає, ковзаючи між деревами. Після цього знову кілька помахів і знову коротке ковзання. Такий хвилеподібний політ дозволяє економити енергію і легко переміщатися серед густих крон. У тропічному лісі, де простору для довгих польотів майже немає, така манера руху виявляється дуже ефективною. Кольори, які видно здалеку. У світі існує понад 40 видів туканів, і їхні дзьоби можуть виглядати абсолютно по-різному. Деякі мають яскраво-жовті дзьоби, інші – помаранчеві, зелені або навіть багатокольорові з тонкими смугами. Коли сонячне світло падає на ці кольори серед зеленого листя, птах виглядає майже як живий тропічний прапор. Такі яскраві кольори допомагають туканам швидко знаходити одне одного серед густого лісу. Іноді дослідники помічають, що птахів можна впізнати ще до того, як стане видно їхнє тіло. Достатньо лише побачити яскравий дзьоб, який виглядає з-поміж гілок. Факт, який шокує навіть орнітологів. Одна з найдивніших речей у поведінці туканів відбувається в їхніх гніздах. Ці птахи часто відкладають яйця в дуплах дерев, де простір дуже обмежений. Коли пташенята починають рости, вони проводять багато часу буквально притиснутими одне до одного. Щоб вижити в таких умовах, маленькі тукани мають дуже незвичайну особливість. Їхні дзьоби спочатку м'які і короткі, і лише з часом вони починають швидко збільшуватися. У перші тижні життя пташенята можуть виглядати зовсім не так, як дорослі птахи. Але потім їхній дзьоб починає рости з неймовірною швидкістю, і за короткий час вони поступово набувають того самого вигляду, який робить туканів такими впізнаваними. Саме цей момент росту дослідники називають одним із найбільш вражаючих перетворень серед птахів тропічних лісів. Тукани виглядають так, ніби їх створили для яскравого мультфільму, але їхнє життя виявляється набагато складнішим і цікавішим. Величезний дзьоб допомагає їм виживати у спекотних джунглях. Їхні голоси наповнюють ліс гучними сигналами, а кожен їхній політ допомагає з'являтися новим деревам. Якщо тобі сподобалось відео і хочеш більше таких цікавинок, не жалій своєї вподобайки та підписки. Вам не складно, а для мене мотивація робити більше та цікавіше. Заглядай у мій телеграм-канал і напиши тут свою думку у коментарях, що б сталося з тропічними лісами, якби раптом зникли усі тукани. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу, слава Україні та її героям!